Антон, я пропоную тобі довести, що даний вираз не залежить від значення змінної x. Взагалі, як ти розумієш завдання? Що у значенні виразі не буде x. Тобто отримати такий вираз, в якому не буде зміної x. Да? Так. А як ми можемо це зробити? Просто спростити цей вираз. Звичайно. Нам потрібно спробувати спростити даний вираз. Якщо ми отримаємо вираз при спрощенні, який не буде мати зміну x, то цей вираз не буде залежати від зміної x. Правильно. Отже, розпочинаємо. Що перше робимо? Відкриваємо дошки. Дошки. 2х множимо на 3х квадрат. Ми отримуємо 6х куб. Одночлен множимо на двочлен. Правильно. І 2х множимо на мінус 4 буде мінус 8х. Так. Потім додати. Х квадрат помножити на 6 аналогічно. Буде 6х квадрат. Х квадрат помножити на мінус х буде відняти х у кубі. Правильно. І потім відкриваємо дошки, змінюючи знак. Тому що перед дужками все, ти працюй, я поясню. Перед дужками стоїть знак мінус, отже, всі доданки в дужках змінюють свої знаки. Перевіримо. Був плюс став мінус, був мінус з плюсом, був плюс мінус, мінус змінили на плюс. О, це вираз ще залежить від значення х. Треба спростити. Спростимо вираз. Звести подібні доданки. 6х куб відняти х куб відняти 5х куб. Це дорівнює 0. 0. Потім 6х квадрат. Двома рисочками. Відняти 6х квадрат. Це теж буде 0. 0. Мінус 8х. Додати 18х. Так. Буде 10х. Так. І додати 3. І додати 3. Записуємо. Або ми помилились. Десь помилку зробили. Зараз перевіримо. Мінус 5х куб. Мінус 8, звичайно. Я зробила помилку отут. А ми її зараз виправимо. Потрібно було написати мінус 8х. Тож, де в нас будуть ще зміни? Ось тут. Ось тут. Тільки я ганчіркою. Тоді допрацюємо цей матеріал. Мінус 8х додати 8х буде 0 теж. І отже, залишається лише 3. 3. Робимо висновок. Даний вираз спростили, отримали значення 3. Не залежить від зміни х. Ми завдання виконали, тому що довели, що даний вираз не залежить від зміни х. Він при будь-якому значенні х завжди буде дорівнювати 3. 3. 3. Завдання виконали.